А по прибутті в Італію нас чекало що? Паспортний контроль. Ну, в Борисполі все-таки гірше. Ну, не знаю. Ми зараз ще зайдемо туди, в залу, може там просто напхано. І там черга 15-кілометрова. Так, але я кажу, я італійським прикордонникам даю чітко цю візу і її показую. Бо зараз ще поставлять кудись, не знаю, на фотографію прям. Ну от перший італійський what the fuck стався, не пройшло 20 хвилин. Ми з Толіком просто йшли по напрямку вказівників до центру міста. І, власне, прямо перед нами, як ви можете бачити, починається автострада, автобан, яка виводить нас далі в бік Риму. А тут, власне, ми можемо бачити деякі будинки, але їх від нас відділяє приблизно 2,5-метровий тин. Та 3-метровий, певно, аж. Ну, і, власне, єдине, що тут написано, це «Exit». О! Стаціоне централе? Грації. Але тобі стали фермо. Нарешті скінчився 13-й день подорожі Ukrainian.com. Ми з Толіком в місті Барі, Італія. Про місто Барі я знав тільки те, що коли я грався в футбол FIFA на компі, то там був такий футбольний клуб Барі. Але в житті набагато краще, ніж просто цей футбольний клуб. І насправді ми просто дуже вражені перебуванням в Італії. Це якось настільки приємний, вражаючий, неймовірно. Та... Давай по-італійськи. Так, да, ця вся емоційність у своїх висловленнях, у тому, як ти щось показуєш, говориш з людьми. Це кльово. Ось, ми нарешті спробували кльову італійську піцу. І зараз будемо її доїдати. Да. А поки що спонсором нашої століком подорожі є магазин спорядження Gorgane.com. Якщо піца, то Італія, якщо рюкзаки, то Gorgane. І якщо вам дуже подобаються наші відео, то тоді робіть пожертвування на... І дивіться нас на Фейсбуці, на Ютубі, і слідкуйте за нашими пригодами всюди! Італія! Кат! Каноза ді Пулія. Давай туди пиши, бачиш, воно перед розгалуженням. І потім тут піде 14 вгору на Фоджа. І 16-та далі. Тут стільки цих сторінок перевертати. Вибиратися з цієї південної Італії взагалі така жесть. Толік, через С. Дай тоді інший маркер. Будеш воду? Ні, від неї тільки є. Непогано, в принципі, стопиться в Італії. Ну, але ще ми нікуди не поїхали. Це єдина проблема. Ну, ще є проблема дуже спекотна. Нема зовсім тіні. Ну, зато є персики. Диван. Що ми ще сьогодні знайдемо в Італії? Бачиш, диван, кактус. Це другий диван, що я сьогодні бачу. Да? Вон інжир сорняком росте. Ну, інжир то таке при дорозі щось. Цікий занепад. Тепер я розумію, чого Максим Кідрук писав, що Італію зря взяли в ЄС. А там який кактус, глянь. Що не то кактусло. Ще один унітаз лежить. Таску унітаз. Все згоріло, к чорту, по-моєму. Ну, не знаю, у італійців піца класна. Мабуть, через це і взяли. Такий брудний потний, як зараз, я б сам до людей в машину не сів, навіть якби спинилися. Це капець просто. Так що або стопить тут, де на знаку «No autostop» написано, що не можна стопити на платі. Або вертати і туди йти ще далі, не знаю куди. Це дійсно запишу, мабуть, як найспекотніший день подорожі. Думаєш? Абсолютно. І найважчий в плані автостопу. Так, знаєш, чим далі,
їм все стає реально трішовіше. Ну, сьогодні що, сьогодні понеділок? Ну, так. Да. О, сьогодні понеділок, в Лондоні у нас вже понеділю вистріли, знаєш? Коли... На цьому тижці. За кінці. Нам в суботу треба бути в Лондоні, правильно? Так, в суботу буде. Значить, в п'ятницю в Парижі. Приїхати в п'ятницю в Парижі. Значить, в четвер ми маємо бути десь у Франції. Так. В середу ми маємо бути у Вероні. У вівторок у Флоренції. О, сьогодні понеділок. Сьогодні понеділок, тобто у нас виходить п'ятниця, якщо ми в Парижі, да? То з четверга, то ми в Франції більше не зупиняємось, з четверга до п'ятниці. Ми шуруємо просто наскрізь. Ну і ми вже і зараз можемо початися, що ми шуруємо наскрізь. Нон-стоп. Я тобі зв'язую. Так. Можете це собі запхати? Не. Підеш? Давай, залазь. Ти взяв? Да, я знімав. Що, я туди, а ти там? Да, ти залазь, сідай на себе, кидай рюкзак. Il principe cerca moglie. Sabato 21:10, canale 5.